святом весни, святом краси, святом любові, кохання. І побажати найголовніше здоров'я, миру нам всім. Вам радості від ваших діток, як вони приносять, і ви за них радієте. Щоб вони були здорові і щасливі. Чоловікам, які присутні до нас в залі, я хочу побажати, щоб ви були підтримкою, спіклуванням для своїх жінок, цінували їх і любили. А зараз виключайте мобільні телефони, готуйте свої долоньки. І зараз найкращий подарунок буде сьогодні для вас. Це ваше діти свято. Весна, повітряний дзвін і світлий небокрай. Очам блакит дарує він і голосів розмай. Весна, весна, як високо на крильцях вітерця летять хмарки, торкаючись тонкого промінця. Дорогі наші гості, бабусі і мами, ми дуже раді вітати вас у цій залі. Найкращі вітання сьогодні для вас. Прийміть подарунок від дітей та від нас. Пусть и летний вас.
світла у нашому залі і квіти на вікнах горять. У наших маляр є бабусеньки рідні, і хочуть вони привітати їх. Маємо дарувати всім бабусям, маємо добру звичку. Шпиці, кусточку, зловні рукавички, але краще дарувати. На кубочок не парочку піднісіть, бабусі рідні, обруч і скакалочку. Мій батяна каже мову, пульку на дорожці, кушу роки карате, олівці в боробочці. Подару та окуляри, якщо я батрила, телефон зразком, щоб вишати небо. Тоді бабусі рідні стали вірувати. Я про мрії на повідні вимогу спинати. А чи раптом ці бабусі так цього зрадіть, щоб на свій забули квіт і помогли. Thank you.
зібралися? Де ж весну зустрічаєте? Де ж своїх рідних, найкращих маток зі святом зібралися тут вітати? Чи не так? Зібралися вітати? А ви знаєте, хто я такий? Так! Художник! Правильно, я художник. У мене є мій дуже гарний, чарівний пензлик. І ось ця палітра. Я дуже люблю малювати чудові, гарні картини, дарувати їх близьким та рідним. А чи хочете, щоб я допоміг вам намалювати весняну гарну картину для ваших рідних мам? Хочете? Хочете? Я думаю, я вам сьогодні допоможу. Тільки от я не знаю, як можна мені барву взяти. Ви всі такі гарні, і зелененька така, а біла, і синенька, і навіть червоненька є фарба. Яку ж мені взяти на балінь? Я синю! Так! Яку ж мені фарбу, дітки, взяти до моєї балінь? Синя! Яка найкраща? Синя! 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 Виходьте, синя, розкажіть про себе! Синю фарбу візьміть собі трошки, нею так гарно квітнуть волошки. Синє небо і лісочка синє, пролиски нівні, цвіток долині. Синій струмок дюкот, схожий на пролиски, очі у мами. Кращої барви, ніж синя, немає. Thank you.
бабушкой, бабочкой дочь на галяву. Солнечко ясно смеется с горы. Жовтий найкращий з усіх кольорів. Yeah.
настоящий мир войдет. И наступит долгий век, без обид и слез в глазах. Здравствуй, добрый человек, это все в твоих руках. И посмотри на моем окне, я рисую этот мир. Через камни гуляет. И посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит. Пусть.
біла, як Маринка. Щедро лється з висоти сонячне проміння. Жовтий колір зараз тут буде на картині. Цю картину розтягнути всіх мам наших. Дуже просто. У мене є чарівний пензлик, і він допоможе мені розділити цю картину на невеличкий подаруночок для ваших рідних мам. Хоч і ще немає ночі, тож заплющіть мами очі. Але цурне підглядайте і хвилинку зачекайте. Відкривайте, мами, очі. Найстрашніше диво для усіх матусь, бабусь щасливих. Ваші діточки краплинки душу вклали в ці корзинки. Добрих слів чимало, але одне добріш за всіх. Просте, чудове слово мама, ти мама.